Привіт! Я Наталія, редакторка української Вікіпедії. У цьому відео ми поговоримо про критерії значущості. Тобто про те, про що можна і варто створювати статті у Вікіпедії. І чи потрібно створювати статтю про себе та про установу чи організацію, в якій ви працюєте. Будь-хто може створити статтю у Вікіпедії. Але Вікіпедія – це насамперед енциклопедія, тому не можна створити статтю на будь-яку тему. Існує цілий набір правил, який регламентує, про яких осіб, установи, організації чи події можна створювати статті. Ці правила можуть бути неочевидними і відрізнятися від нашого внутрішнього розуміння важливості і цікавості цієї теми. Наприклад, гурт «Океан Ельзи». Про нього є величезна кількість профайлів в українських і світових засобах масової інформації. Він внесений до профільних музичних енциклопедій. І, звісно, про нього є стаття у Вікіпедії. Але якщо ви створили гурт тиждень тому, відіграли свій перший концерт, і про вас є всього лише одна замітка в районній газеті, на жаль, інформації для створення статті просто недостатньо. Звісно, ви можете створити статтю, яка не відповідає критеріям значущості, але вона буде швидко вилучена. В очевидних випадках – одразу, в неочевидних – після обговорення спільноти. Тож, що вирішує, чи можна створити статтю у Вікіпедії? Є загальне правило. Якщо є істотне висвітлення в незалежних, авторитетних джерелах, то стаття може бути створена. Давайте розберемося в цій формулі. І перше – це істотне висвітлення. Що мається на увазі під істотним висвітленням? Це непоодинокі згадки в засобах масової інформації, в енциклопедіях, в книгах, які можна перевірити за допомогою пошуку в мережі інтернет або відвідавши бібліотеку. Наприклад, в статті про Василя Стуса в джерелах ми бачимо величезну кількість книг, фахових публікацій, статей і засобів масової інформації про життя та творчість поета. І, звісно, на основі цього ми можемо написати якісну і повноцінну статтю. Але якщо ми хочемо написати про митця, який тільки починає свій творчий шлях, і про нього дуже мало інформації, він є в певних добірках, ми не зможемо цього зробити, бо джерел просто недостатньо. Другий елемент – це незалежність. Якщо ви хочете написати статтю про певну установу чи організацію, інформації з їх сайту буде недостатньо. Потрібні незалежні публікації в інших джерелах. І третє – джерела мають бути авторитетними. Загальним правилом є те, що авторитетні джерела – це енциклопедії, книги, профільні публікації, публікації у перевірених засобах масової інформації. Неавторитетними джерелами є блоги, соціальні мережі та персональні сайти. Для деяких тематик існують персональні критерії значущості. Інформацію про них ви зможете прочитати в описі під відео. Також коротко розповім вам про те, чи можна і варто створювати статтю про себе та свою установу чи організацію у Вікіпедії. Якщо дуже коротко – не варто. Це буде конфліктом інтересів. Дуже складно писати про себе чи про організацію, в якій ви працюєте, об'єктивно. Окрім того, ви не будете мати виключного права на редагування вмісту цієї статті. Бо Вікіпедія – цивільна енциклопедія, і кожен може прийти і відредагувати вашу статтю. Ваша близькість до теми не дає вам ніяких преференцій щодо контролю вмісту. Тому якщо ви чи ваша установа та організація незначимі, то інформація про вас буде видалена. І пам'ятайте, критерії значущості – це настанова. Завжди користуйтеся здоровим глуздом. Якщо ви не розумієте, чи можна створювати статтю у Вікіпедії про певну особу, подію, установу, організацію, запитайте про це. Зверніться до свого наставника, на сторінку обговорення, у кнайпу, як вам зручніше. І ніколи не бійтеся цього робити. На цьому все. Дізнатися більше ви зможете в описі під відео. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та інші соціальні мережі, щоб дізнаватися корисні і важливі новини. Дякую!